Вітаємо. На Донбасі пролунав останній дзвоник. В одній із маріупольських шкіл цьогорічне свято дещо незвичайне. Тут у повітря піднявся літак «Мрій», ведуча – бортпровідник, директорка – пілот, пасажири бізнес-класу – випускники. Для них сьогодні почалася подорож у доросле життя. Багажі знання та сподівання і, звісно, спогади. Хороші, які забудуться на всю життя, звісно, але і є і сожаління. Тому що все закінчиться і більше я ніколи сюди не повернуся. Це радісно і в той же час трошечки сумно. Але ми відпускаємо наших дітей у політ, на шлях життя, де вони вже зможуть самі поставити свою траєкторію розвитку.